Слава Ісу! Будьмо уважні, наскоком сьогодні мають, за деякими розрахунками, Nober One гібопера. Він зі Львова його знають як гоню, хоча колись його знали як половину репового колективу. Привіт! Добрий день. Рпові колективи з паліндромом були 10 mm -hmm. літ, співали. Потім горшки побили злі язики, кажуть, що це через не так через музику, як через світосприйняття ідеології. То правда? Е, ну, зокрема, е, я думаю, що більше мало комунікації. Ну, чим, ми чим раз ти менше спілкувалися, і тому воно. Ну, та ви з одного району, з одної школи. Яка там комунікація? Ми ви ж... виросли вже в школу ну, давно не ходимо. Жили на інших районах. Ну, в кожного є своє життя. У мене сім'я, в нього сім'я. Роботи і. Давай я зразу скажу. Всі викладу всі карти. Знаєш, як фінал покер ставки зробили, я все викладаю, я кажу: ні, гоня з паліндромом розійшлися, тому що паліндром лівак, а гоня правак. <рес> ні. Чому ні? Ну бо це не так. Ну, добре. Тоді дивися, якщо я би мусив тебе представляти, угу. а ще потім нести е, суспільно-політичний вимір відповідальності. Перед суспільне культура, угу. Uh -huh. бо я ж надав слово гоні, а, а вони кажуть, що не можна надавати слово гоні. бо гоня Давай так. Я, ти загинаєш пальці, а я зарубки роблю uh -huh. бо Богоня расист, гомофоб, ксенофоб, сексист, мізогоніст. Uh -huh. Знаєш, таке мізогоніст? Блін, такі слова знаєш. Може, ти ще й ейблізм знаєш, що то таке є? Nee. А бачав вони там про тебе, коли говорили, то не його Я загуглю, чесне слово. Я позбавляю всіх ваших дітей, вірив казки, святих Миколаїв, внутрішній голос кричить, святіших загоню на землі не буває. Я перетворював в слова, воду, вино, потім воду вино. Біга по ріках, озерах, упався в лісах, там де залізо бетон. Так, от фантастика. Тобто, скільки всього зібрали. одній людині. Так, як ти всіх назбирав стільки гидоти, що зараз от людина дивиться, до речі. Чи підпишіться на наш канал, бо, бо інакше не будете знати таких дурних слів, які знають на суспільна культура. Так, от як ти назбирав стільки гидоти на себе більше, ніж Путін, якийсь? Е, ну, це все вилилось в одному інтерв'ю формату. Угу. Це один день, я витратив на це все. Для того, щоб себе закенселити, як кажуть, Ну, я мож, себе не, не пас... кенселив, Вони хотіли мене кенселити потім, але ну, у нас зовсім цей кенсел не працює, бо я нікого ні до чого не закликав. А тебе шлях не трапляє від цих всіх набору іноземних слів? Я вже Cancel, звик. Просто я часто їх сенсорні чую. сорні тексти пише Курча ляга. Не Можна сказати, чутливі для якоїсь групи в тіні обов'язково треба сенситивні, за Ну Якщо ти, ти кожен гуляє. день слухаєш, це ти звикаєш і вже не, не з тобто тебе не це все набір отого от всього лайна, яким пересиплені слова ну, молодшого покоління і твого покоління. Блін, ну я ж розумію, що якби молодь прогресивна і кудись йде. І навіть коли я спілкувався і використовував там якісь слова, коли був підлітком, і мені тато казав що дурак, <плес> не розумію, що ти говориш взагалі. Що це означає. І я тепер розумію, що нам би якось теж треба по потелерант до того ставитись. Ну, Це англіцизми і так далі, вони просто якби. Определяють конкретний ряд якихось там штук? А я не можу зрозуміти все таки. Я розумію, коли інше мовне слово до нас приходить в життя, це просто бо такого поняття, або такого явища, або такого предмету не було. От не було. Ну не шаровари шили, вишиванки робили, а парашути не шили. Ну тому з'явився парашут, так? тому що його не було. Але якого милого брати слова, які мають значно кращий український відповідник? От скажи мені, це комплекс меншої вартості? Що? Я думаю, що це для них показник е, прогресивності. Тобто, ми йдемо на захід в Європу або ну, тягнемо цю всю культуру сюди. Я не підтримую цю душі. А чому вважається, що набравши пару гидотливих слів, це і є європейською культурою? Можливо, ці, хто так думає, самі є ну, дебіли? Це вже менша вартість. Ми так само тащили із, із Росії, і, і зараз звіти. Тобто, тепер російське нам супер вже чуже має стати <світ> ну противно і того. Ми беремо тепер звіти. Тобто, створювати своє для нас, як українців, мені здається, це щось. Блін, не ненормально. Не так само, як ми читали там з дитинства український реп, на нас дивилися, як на недорозвинутих. Гонь, а от дивися, я под... цілу програму прослухав, вона фактично була присвячена тобі. Юля Ткачук покликала Оксану Солонську з кульчиком в носі і з написом Fight for your right. Сидів музкритик Сергій Кейн, який е розказував, який хороший кавалю, тому що по-русски, він його продюсує, а на тебе гнав по повній програмі. Ну ми та, за жарко. Я не, не можу зрозуміти от, В принципі, вони всі говорили одне й те саме. У нас немає гейської сцени, нам бракує гей-культури, ми нетолерантні, е а світом рулять меншини. А от гоня це прямо неонацист, який попер на них всіх танком своїм. Ну, Короткий підсумок. Та, так, Я дивився цю штуку, а і що? це прям смішно мені було. Ну, вони самі собі поперечили. Ну, Вони всяку говорять за одне, а потім кажуть: ну, ми за права і бла, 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 і за свободу. І тим же і перечать себе, бо вони ну, людство завжди боролось за свободу думки і висловлення, і наскільки зараз себе загнали в рамки. Ну що зараз говорити не можна нічого. А от поясни мені, оцей е, феномен. Дуже багато серед от, е, цієї когорти, яка, до речі, дуже екранує музичну сцену, Гібоп сцену зокрема, бо це Гібоп це. Читання текстів, які фактично ну, фактично, є вуличним змі тексти гіпхопера це з життя, написані, як то кажуть, з вулиці чи я помиляюсь? Ну, по суті, так. Просто туди можна багато тексту запхати. В інший жанр менше слів влазить, якби. Тобто, фактично я почув дві речі: світом рулять зараз, керують меншини раз. І Яке вони мають право, ну там сайт слуг чи інші, давати право висловитися расисту, гомофобу, ксенофобу, сексисту, і О, ні. Він не має права висловити свою думку. А от е, ось ці неокомсомольці свою думку транслюють, маючи навіть окремий телеканал. Звідки в покоління, яке народилося після Совка, стільки павліків-морозових і комсомольського запалу провести? Е, Суспільно-комсомольський суд над гонією або будь ким іншим. Звідки це? Е, ну, Знову ж знов таки, з заходу е, тянеться от культура кенселінгу і вся ця решта е, боротьба за права меншин. Хоча меншини зараз себе не називають меншинами, тобто вже проблемних виходить немає, якщо ти угу. ну, нема за що боротись. Ну, Блін, вони хочуть показати оця когорта людей. І я думаю, що вони хочуть показати владу, ну, хоч якусь. Навіть в медійному просторі і вплив на суспільство такими штуками. Тобто, дивіться, якщо ми його кенсильнем, зараз нам вийде, типу його більше не будуть брати там на фестивалі, запрошувати, на концерти, люди перестануть його слухати, більше почнуть його, угу. це з нашої подачки. ми це зробили, і так ми зможемо там, з кожним, допустимо. У нас воно так не працює. Ну, слухай, але це є класичний запал саме комсомольців, десь такі постсталінської доби. Засудити, унічтожити за принципом я цієї книги не читав, але це плохая книга. Ну блін, там суть в тому, що вони собі шукають якихось побічників, поплічників. Якщо людина має владу або якась певна каста має владу, угу. до неї примкають людей, тобто до сильніших. Угу. Вони ж якби борються за права. Хоча я не бачив, щоб вони боролись за чиїсь права, вони борються за чиїсь сексуальні вподобання. І хочуть це видавати, там дуже багато підмін понять. От. Я про підміни поняття бо я це все слухаю, і мені здається, що ем, певної ми вже бачили ці приклади. Коли йде підміна понять, воно доходить до мінного поля. Ну, коли раптом. Борячись за якісь права, які нібито ущемлені якоїсь групи людей, це є важливіше, ніж якась там Україна, якась там війна, якийсь там ну, захист так. нацбезпеки. Це вже таких крінжевих ситуацій було, зокрема, на е, Прайдах в Києві. Ми пам'ятаємо ці історії. Ми ж не вигадуємо, це, е, це те, що було довкола нас. І в цьому випадку, звідки е, такий Троцькісько-більшовицько-сталінський лівацький рух серед молоді. Де його коріння? Ой, блін. Я без поняття. Я думаю, що все-таки з заходу вони побачили повістку і давай сюди її тащити. Плюс це гранти, плюс ну, багато виділяється на ЛГБТ ком'юніті грошей. Слуха, але половина на заходу це праві суспільства, консервативні, праві, а просто казати, ну, що на заходу не, не можна, бо тому що ну, ми навіть по Європі подивимося, пів на пів. Ну так, це баланс. Угу. Всюди так є. Е, ну, дивись. Тобто е, ми розуміємо, що суспільство міняється. І певні речі, які були нормою там, для первісної людини, звичайно, вже навіть в середньовіччі виглядали крінжовою дикістю. Бачите, яке я слово знає крінжове. А коли, в принципі, твій улюбленець, Сергій Кейн, ти його навіть в пісні згадав, mm -hmm. коли він говорить про те, що жах нетолерантний, ксенофобський мізогеністий жах сидить в народних українських піснях, і приводить приклад козаки з дону прив'язали Галю до сосни косами, що це треба закенселити, бо це нетолерантні народні пісні. Ми народ кончений, мізогоністично нетолерантний, такі дурні пісні написали. Це звідки береться? Е, то, що він говорить? Та, чи, та, чи звідки та, ці звідки, пісні це, звідки це в головах їхніх береться? Ні, ну я розумію, що вони транслюють просто, якби щоб ми давали людям свободу і бла-бла, бла в своєму вираженні і так далі. Тобто, кожен що хоче. Добре, але для цього маю скасувати пісенну творчість. Ну воно тепер по контексту якби, не підходить до ага. сучасного світу. Ага. І це, що? Це робили супер, ну, і що не співати люди. тепер? Тобто козаки були поганими людьми. Більше про козаків не співаємо. Співаємо це інший просто... Ну Це діч, якщо чесно, брати з діч. того періоду щось е, і, ну, ага. і, і тащити його сюди і сказати, от, давайте це, блін. Ну, найстрашніша річ, я так зрозумів, найбільш нетолерантна, дуже ксенофобна це українські народні казки. Угу. Знаєш, який жах Там там просто ніякої, е, ніякої поваги, там нема зеленого руху, там немає співчуття. Ну, взяли того вовка, ну добре, ну що там, ну, до кози приставав? Ну, ну що. Іного? От. А ми йому живіт розрізали, каміння напхали. Живадьори, жах, треба і українські народні казки сканцелювати. А може й навіть весь народ, бо він неправильний з точки зору меншини. Ну, треба заселити просто Україну кимось іншим, угу. і тоді все стане, напевно, на свої місця. Так як ми дожилися, все-таки що завжди кажуть, нове покоління, воно завжди більш прогресивніше, ніж попереднє. А ми маємо зараз стикаємося з дикою. Ситуацію. Просто з дикою реально ситуацією якоїсь повальної дурості і нетерпимості до тих, хто цю дурість не розділяє, якщо ти не лівак, shut the fuck up. Інакше ми тебе закенселим. Ну от, вони собі знайшли інструменти і відмазки, чому е комусь іншому не можна мати думку, якщо воно противорічить їхній думці. Тобто, якщо я маю свою думку навіть стосовно, гей, я гетеросексуал, білий. В українець. Тихоська сказав білий, тебе вже в расизмі зараз звинуватив. Ну от. <ків> е, я про це і говорю, я <ків> утрирую, але воно воно так і працює, що і я транслюю свою думку, яка не співпадає з їхньою, значить, ця думка не має існувати. Тобто мене не мають права транслювати змі. Е, Бля, я не маю права виступати, бо я несу цю штуку, якби свій світогляд е, людям. Я нікого ніколи ні до чого не закликав. Це по перше, ага. це моя особиста власна думка, моє світосприйняття і так далі. Я їм не приходжу. Ну людям не кажу, так, коротше, е, ЛГБТ тусовка, це повна. Е, Ну я не підтримую і вам не раджу. Типу, давайте боротись за якісь інші штуки. Типу, ну я такого не говорив. Нехай говорять, що хочуть, хай борються за свої права, які нехай не лізуть до мене. Чи так, а тебе це я так зрозумів, що цей весь цей такий багатоходовий хід він в принципі збив з музичного шляху? Я пам'ятаю, що перші перші твої реакції були пісенними. Ти давав mm. відповідь піснями і кліпами. А потім що, Зараз здався? Не, я випустив трек таким, як ти. Я про це там також казав. Від там, я якраз там і Сергія Кейна згадав. Ага, Плюс тобі... на альбомі вийшов трек, він називається Пролог. Це якраз пролог до цього треку. Угу. Там я згадав також пару людей. Фактично, дивися, те, що відбувається, тобто вони собі говорять. Ти їм відповідаєш піснями, знаєш? Це це мені нагадує. Ну вони журналісти, вони роблять це по своєму. Я, я музикант. Я їм відповідаю так. Я не можу написати статтю про них і давати так відповідь. Колись в совєтській українській школі нас вчили, знаєш, так, так, ні, вчили нас такої, щоб що був такий великий діалог, знаєш, між православними українцями і уніатами. І це був вилилося в батл та, як uh -huh. можна тепер говорити в битву текстами і думками? От фактично, ви перебуваєте в середньовічному батлі, тільки рівень і теми трошки змінилися. Там було е, про істинність вазінтійсько-православного шляху, uh -huh. а не римсько-католицького. І вони за це батл має. А вас отакий батл. Е, так, хто тут меншина, а, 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 а хто тут сексина? От, от, от так десь у вас це виглядає. Не ви, не ви, не вимотує ви тебе? Е, ні, деколи просто провокує на щось нове. Ну, я можу розізлитись, прям мене може бісити те, що вони транслюють, бо це типа діч. Що тебе, крім москалів, бісить зараз? Українці. О, а давай визначимо не всі, ми ж не кажемо ні, всі. Ні, ні, ні. То де, а що з цим робити? і Несвідомі не, не українці, або ті, які далі транслюють Російський мір в Україну і толерують цю всю дичину. Е нові корупціонери, ну mm -hmm. молодіжні, які нормально собі на волонтерці е збирають бабки, крадуть. Ну, під час війни такі штуки робити. Я не знаю. Я громадянин суверенної держави, відчуття, ніби З відчуттям ні без мене тільки що поржали. Як знову в зупинити вибух? Як знову не давити вибух? — А Шкода, ти знаєш, що таких смертної кари. От зараз якраз йдеться дві, що от, е Лачин пише. Весь час про Гринкевичів, чули такі Чули, Звичайно, це дуже резонансна історія. Вот, таких куча серйозно. Просто ми минулий раз мали зустрітися трошки раніше з гоні. Я те підказую, якщо ви підпишетесь на канал, то будете таке знати. А, а мені сказали, ні, гоня зараз зайнятий, він там щось по волонтерці власне, поїхав десь туди, на схід. А буде... Ні, ні, я не на схід, я тут Ну, Менше з тим. Але я маю на увазі, щоб ви просто зрозуміли, що гоня не лише пише гібоп альбоми нові, але ще й займається справою. Так ти кажеш, що в принципі мародерять на війні? Дуже. А, але ж це ж хороші, свідомі люди, я бачив в неї фотки, і вони в вишиванках і точно колядки співали. Ну, їм ж треба показувати, що вони хороші. Угу. Ну, Наші політики в уряді так само ведуть себе на камеру дуже класно і тому угу. подібне. А за спиною там куча говна. Ну, от власне. Тобто, ось ці тебе нервують. І плюс прості цивільні люди, які. Блін, не знаю. Це, напевно, більше пов'язано з російською мовою і оцим руським міром, який вони далі транслюють і тянуть сюди. А що значить тянуть сюди? Я пам'ятаю, ще декілька років тому потребляють. Молодіжно-туристичний центр Львова, твого рідного міста, та, для, з якого ти і тексти народжуєш, і пісні, і багато іншого. Ну, класична ситуація, тусовочка, така, вісім чоловік, сім з них лів'яни. А один це якийсь приїжджий. І там зразу це все було. Ой, здравствуйте, ми так раді вас бачити в нашому місті, Яку музику ви любі? Ми теж любимо Маргенштерна, давайте послухаємо. Центр Львова. Три роки назад. Так, блін, Львів на 60% завжди був російськомовним. У нас тут росла блатна романтика. З 90-х, з 80-х і воно нікуди не зникало. І які вони, оці, про яких я тобі щойно розказав? Пройшло три роки, просто трошки змінила ситуація. Деколи ракети прилітають, Моргенштерни улітають у вирі. Ну, а, а якщо перезуваються люди, якщо вони розуміють, що це було хріново, і все їхнє життя до того було просто повним способом, <гум> то це ок. Ну, Люди змінюються кожен день. І якщо на них. Хоч так повпливало, і вони в майбутньому будуть жити по-інакшому і розуміти е, суть всієї цієї двіжухи, е, воно стане на своє місце. Якось чуть-чуть. По а поясни мені взагалі... українізуємось, напевно. Е, е, українська гіп сцена, вона трошки відрізняється від е, тої традиційної, американської, чорношкірої. Ясно, ми не живемо, як вони. Ми в іншому контексті з іншим менталітетом. Це просто жанр музичний. Але по змісту це зовсім інші змісти. Правильно? Е, по змісту так, бо ми так не живемо, і вони не живуть, як ми. Але подивися, західний стендап, західний гіп-хоп, як і західний панк чи рок. Це завжди абсолютно нетолерантні тексти, на дуже як, як кажуть, сенситивні, тобто на дуже чутливі теми. І вони собі дозволяють там, як то кажуть, шаблі замаху рубати і нічого. А в нас, не дай слову, не то слово сказав, не туди пукнув, і вже зразу починається ай-яй-яй, крик і так далі. Може ми якісь... Це поки воно зараз оце, створюється ринок, індустрія зараз тільки. Так, і хіба кожен тут, хоче відлупити хіба там, тут якийсь індустрія? кусок пирога. Хіба тут Є про індустрію? Ще? Ну, не знаю. Власне, тут індустрії нема, але не виходить. Чому, нема? чому по радіо і, і телебаченню не пускають цей же реп? З тими ж текстами, Може, Дивими, тому що ви, і ви матюкаєтеся? Далі. Ми можемо не матюкатись, в мене є куча треків без матюків. Ну добре, дивися, там танок на майдані кого крутять. крутять, значить, е, е, Альону, Альону крутять, калушів крутять, Окей. сковку крутять, бо вони не читають про те, що читають, читаємо ми. Тоді, чим ви відрізняєтесь від них, про що ви читаєте? Про що вони мовчать? Блін, вони роблять розважальний контент, той, який е, подобається слухати в таксі людям, щоб нікого не напрягати. Тобто uh -huh. це розважальна музика. А, Нашою ти? музикою розважальною сильно не назвеш. А ти про що пишеш? Що тебе про, не ріжджи, про життя і про проблеми, які мене стосуються, і про цей же дискомфорт, який навколо мене, і ми звертаємо на то увагу. Uh -huh. І плюс я транслюю своє життя. Е, якщо я там говорю, що навіть проти того ж Кейна і так далі, ті, це нікуди не пустять. Бо це вже якась заруба. На що це людям? Людям треба відпочити. Людям не треба забивати голову е, всякою важкою хуті. Ніяких сенсів. Взяти треки паліндрому, що його крутять? Ні, а ми крутимо. Деякі а має крутитись, блін, все, що виходить. Не знаю. Ми маємо оцю шаблонну штуку, Енко, оці всі альон е, посунути вже якось. А чого їх сунути? Дивіться, е, хай квітнуть всі квіти, е, казали пацифісти після Вудстоку. <світ> Пояснюю, як я це бачу. <світ> е, була в нас шаблонна російська музика. Да? Займала вона повністю медійний простір України. Ага. Вона відпала, ну, понятно чому. І туди прийшли ті вже люди, які нагріті, заміщати це. Частина на нагрітих їх випхали, тому що вони настільки не. Довго. Не цих прям естради, а. а нове вже покоління. Ага. Оце Ти про нову хвилю, так. Клименко і так далі. Угу. Калуш і так, ну, вони ж зробили знов шаблон цієї музики, який хавається людьми. Угу. Коли вони це вони чують по радіо, по телебаченню, без перестанку, воно просто з кожного утюга. І коли ти включаєш умовно тій людині паліндрома, для нього це вже щось не то, дике, чуже, воно не входить в його зону координат. Гоня, але це класика. Дивися, ми колись навіть розглядали. Якщо у Львові одночасно сказати, що буде, наприклад, там. Концерт, ну, ти згадав, я кажу. От в цьому, на, на цьому там залі Альона Альона, а ось цю, тут, наприклад, Нікеїв. Угу. Вгадаєш, куди куплять квитки? А куди не підуть? На Альону. Ну, от, Бачиш. Тобто, я піду на Ніка Києва. Ну, але це ж не означає про те, що Нік Київ є лайно, а Альона є щось суперстарне. Це тільки означає, що в ухах в головах публіки проблема. Ну, та. Mm -hmm. так їм це продають розжоване, вже запихають в ротик. і людей роблять лінивими, щоб вони не думали, і вони просто і так продали це. Кажуть, це класно, це має бути, це українське. Бо ти, типа, дурак, якщо ти це не слухаєш. А ми далеко стоїмо від тої проблеми, над, е яку ми бачили нещодавно. Звідки й прийшов гіп-гоп, тобто американської чорної сцени. Там було перше, що завжди дивувало: не дай Боже в толерантному американському суспільстві ти скажеш хекер ну Та це тебе? більше між чорними. А якщо чорні співають про чорні, то ніка. А, і, і, і так далі. Їм і, можна, і можна? Та, Їм можна, виходить. Виходить якась дивна система цінностей і толерантності. Не, ну, та, е, Вони якби транслюють е, ті, хто бореться за права меншин і так далі, ніби як односторонню цю штуку. Тобто, якщо чорний буде говорити, ну ти білий, ось а ну це типу, не є расизмом. Угу. Так а само з сексизмом, тобто ці ж аб'юз, бачиш, це одне гарне з, слово. З одної сторони, можна це робити. Угу. Бо меншинам можна. Навпаки, ця штука не працює. Ну, тоді це несиметричний і несправедливий світ виходить. А докажи комусь. А от дивись, на прикладі, пам'ятаєш, що цей е, рух, який почався е, після е, жахливого випадку з поліцейськими і смертю одного угу. чорношкірого, угу. і почалося оце Black, Black Lives Matter. Угу. Та, і відповідно. Дійшло до чого? До знесення пам'ятників із криками: знесіть цю скульптуру, бо цей виродок, ось цей аристократ, який написав багато книжок, знав багато мов, він рабовласником був: знесіть його скульптуру. А тоді люди кажуть, ну давайте, і оцей університет, і цей госпіталь, який він побудував, не Ні, госпіталь, університет лечить, скульптуру нахер знесіть. Розумієш, в чому? Е, в, і, і, і це робить покоління, яке про рабовласницькі ті часи хіба бачило якесь кіно? Блін, зараз немає рабства. Читав... я не знаю, чого вони це трансують. От, а от твій типа. Це шизофрінія. Це шизофренія. ж. Ми в, так, в таку саму шизофренію попадаємо, чи ні? Так, ми... Да, ми попадаємо. І ми будемо попадати після війни через 10-20 років. Ну, закінчиться війна. Угу. Так само, як з німцями було. Зараз все з ними окей, правильно? Ну, виходить так, що німці Це сьогодні несуть відповідальність за Гітлера, правильно? Та. До сих пір. Ну так. Угу. Ну, у них там є пару штук, і кейсів, вони мають толерувати все. І їм сказали, давайте запустимо до вас жити тих людей, і вони окей, ми будемо бо інакше. Ми вам згадаємо все, що було до того. Тому тут, якби палка з двох сторон: ми або будемо відповідати за попереднє покоління, або не звертати уваги. А ти як рекомендуєш? А отут залежить вже від питання. Добре, то тобто я, я би не толерував, якщо це будуть потім толерувати Росію. Після війни там хай буде два покоління вже прийшло, і вони будуть казати: ми віддуваємо за наших предків, угу. ну, ми, ми не при ділах, ми не були в ті часи, ми не жили. Чому ми маємо за них відповідати і страждати? Якщо ми будемо канцелити Росію і давити до кінця її ну, через покоління, угу. бо ми будемо все пам'ятати. Там я би хотів, щоб вони завжди так були, бо це руський мір, він нікуди не дівається. Ну так, да, расизм е, передається він з часів Івана Грозного до сьогодні нічим не змінився. Мінялись обличчя покоління. Так само в тій ж Німеччині ніхто там з е, цивільних людей, у них дальше така ж позиція. Просто вони про те їм не можна говорити. Тобто ти маєш на увазі, що вони далі нацисти тільки мовчать. Ну, чині, ну не всі, але багато є так. Я знаю, ну, Це не суперстарші такі люди, вже, що ще жили в ті часи. Uh, ну, 50 років. Я знаю чувака, німця, і він, вполне, він підтримує ідею там, ту. Ну, але І каже, і... всі мої друзі, всі мої знайомі, і нас там дуже багато кажу. Ага. А ти несеш відповідальність за те, що твої предки, козаки, були гомофобами, ксенофобами, сексистами, мізогенією, страждали, бігально прив'язали до, до, як, до як Тавро, мабуть. Ага. Ну, тобто, я е... можу щось змінити, показати, на прикладі, що я од не ми маємо ще шлях то -то -то. рухатися, щоб довести це все до гіперболи, і нарешті після цього може люди порозумніше. Тому що зараз це виглядає страшенно. А так скажу по модному, це страшенно ши, е, скіцо, шизо е, виглядає дуже е, крінжово. Головне, що цей за принципом Данінга Крюгера, бо ті всі, хто оруть оцю всю фігню, угу. самі навіть не розуміють наскільки е, безтолковими. Малоосвіченими з набором іноземних слів вони є. Ми ще маємо куди рухатись, ми можемо ще бути ще тупішими. Після нас ще може бути ще кріжове покоління. Та, та, та. Чи вже все? Ми, ми добрались до дна і тепер відчому. Підтягаємо до, до, до ядра. А не відштовхнемося? У зв'язку з тим, що в нас війна, що в нас є шоковий стан, що суспільство <зас> е, почало багато що міряти чорно-білим, а не 50 кольорів сірого. Блін, я боюсь, що е, всі адекватні, розумні люди помруть. Чому? Загинуть. Я не знаю, бо чим більше мобілізовуються і, і воюють. Ну, так а треба захищати ж країну, куди дінешся. Так. Да. Але не воюють ті, кому ага. ага. І вони тут залишаться. Ну, вони ага. або повиїжджали. Я не кажу, що всі х... повиїжджали. Типу, я окей, ставлюсь в кожної своє ситуація, і ми не можемо заставляти там когось. Ти повинен йти. Я теж тут мистивий тобою, тут сидимо на фронті. І я боюсь, що залишиться тільки. Цей прошарок людей, які оце ці цивільні-цивільні, яким яка е, різниця була до того. Або я, от, я владі не довіряю, я не піду воювати мені взагалі я виїду, а потім приїду вже після. Яку вони країну побудують потім? Ті, хто лишиться. А, я думаю, що хтось просто візьме сильніше це все в свої руки. Маєш надію. Я, ні, це навпаки. Це, я, тут побудують нові Штати, не знаю. Ну, тобто нормальну країну ти маєш на увазі? Дали нас, ми па свою культуру, свій аля, етнокот і так далі. Вибачте, скільки дякувати нам широким, за те, як хочеться втікти, кудись степи широкі, кудись подальше від лайнати дай на лапу, не влізай куди не варто, та ні, до вас питань нема. Думаєш Ну, не не, не Перші залишиться тих людей, хто була була буде це там але чекай, подивися, завдяки цій війні дуже багато народів взагалі зрозуміло, що українці та не русські. Ну нарешті, да, ми не побачили. Там мене знайома виїхала з сином в перші дні в Норвегію, здається, вони. чи… Так, здається, в Норвегію. Ага. Вони сказали, да ми думаємо, думали, що ви на селах живете, типу, що у вас там кнопочні телефони, або такі стаціонарні, і у вас нема там телебачення, інтернету або. Бо так Росія подавала ну, про Україну, що ми селюки. Так, Може, якраз нам вдасться вирватися і зберегти свій етнокод, бути так от, наприклад, е, хто його не буде зберігати. Ті, хто, не. З... Какая різниця? А вони хіба. У ну, нас лишиться 2%. А ти думаєш, що какая різниця буде більшість по завершенню війни? Так, їх 70% вже. Ну, їх було 73. <хи> Добре. Слухай, мам, не будемо гадати на кавові гущі, бо це теж буде скажуть, що ми маніпулюємо. Але ви підпишіться на наш канал, бо ви багато що почули такого, чого вам не Ні, ну це ж не є істина, це ж не факти. Це просто якісь, не знаю, сценарії придумані. Для молодих і лівацьких і не тільки, ми хочемо сказати, що ФМ Галичина аналітика це можливість почути думку всіх, в тому числі і гоні, якого ви кенселите на різних акціях. А тепер свій. тебе будуть кенселити. А, а хай спробують, щоб кенселинг не обламався, а гоня про це ще потім цілий альбом напише, як ваш кенселинг обламався. Не треба лівацьких дискурсів, треба бути гомосапіенсами. Я страшенно тішуся, що до мене прийшов гоня, і що ми поговорили, а по ходу ми ще Якісь послухаємо, фрагменти, пісень і чекаємо на ще один альбом, бо крім грудневого, ще один буде скоро, так? Е, так, але вже від нашого лейблу ну, так. від продюсера Яскі. Ну ти ж директор трохи. Так, вже трохи директор. І куча альбомів від інших артистів, я там беру участь і все буде класно. А і ще в мене буде концерт. Коли де? 23 день? лютого Фест Репабліку. О! А ви йдете, а ми навіть проанонсували в наших так, якщо партнерів. Хочете друзів. Мене приходьте туди. Ви можете там зустріти своїх друзів, своїх ворогів, своїх колишніх, своїх майбутніх. Так що там буде весело. Гоні, дякую. Це було наскоком. Підписуйтесь на канал FM Галичина і до зустрічі.